література української діаспори. Мене звати Уляна Глинчак, я є голова програмного комітету КУНФУ. Сьогодні наша сесія має трішки змінений формат. Ми не будемо, як завжди, просто надавати слово автору і слухати його читання, а сьогодні ми маємо честь мати двох авторів з нами. Це є Юрій Тарнавський з Америки і також Василь Махно. І сьогодні ми будемо слухати розмову між ними. Зараз я хочу прочитати біографію авторів і тоді розпочнемо нашу сесію. Юрій Тарнавський народився 1934 року в місті Турка на Бойківщині. В 1944-му виїхав з родиною до Німеччини, проживав в таборі переселенців в Новому Ульмі, навчався в таборовій та німецькій гімназіях. У 52-му році переїхав до США, отримав диплом інженера в Нью-Джерському інституті технології, пізніше докторат з лінгвістики в Нью-Йоркському університеті. Працював кімбернетиком в компанії IBM і пізніше професором української літератури в Колумбійському університеті. Співзасновник Нью-Йоркської групи та журналу «Нові поезії». Автор коло 40 книжок поезії, прози, п'єс та есеїв українською та англійською мовами. Дебютував збіркою поезії «Життя в місті» в 56-му році. Важливіші книжкові видання української – зібрані поезії, поезії про ніщо та інші поезії на цю саму тему, та їх немає, вибрана проза, не знаю, роман «Теплі полярні ночі», зібрані драматичні твори, 6:0, вибрані статті та розмови «Квіти хворому», проживає в околиці Нью-Йорку. До речі, недавно Юрій Тарнавський відсвяткував своє 90-ліття, з чим ми його і вітаємо. Василь Махно – поет, прозаїк, есеїст і перекладач. Автор 14 поетичних збірок «Найновіша. Одновітрильний дім». Опублікував книжку оповідань «Дім у Бейтінг-Голлоу», роман «Вічний календар», 5 збірок есеїстики «Парк культури та відпочинку імені Гертруди Штайн», «Котилася торба», «Околиці та пограниччя уздовж океану на ровері» та «З голосних і приголосних енциклопедія імен, міст, птахів, рослин та усілякої всячини». У його перекладах вийшли книжки польських поетів Збігнєва Герберта «Струна світла», Януша Шубера «Спійманий у сіть» та Анни Фрайліх «Ім'я батька». Твори Махна перекладено багатьма мовами. Окремі видання виходили в Ізраїлі, Німеччині, Польщі, Румунії, Сербії та США. Лауреат літературних відзнак, зокрема, фонду Петра і Лесі Ковалевих, Міжнародної сербської премії «Повельє Мораве», книга року BBC, Міжнародної української єврейської премії «Зустріч» та інших. 2000 року мешкає у Нью-Йорку. Отже, запрошую вас двох до розмови. Дуже дякую, що ви з нами сьогодні. І після розмови, якщо буде у нас час, надіємося, що будемо мати трошки запитання від аудиторії. Прошу. Дуже дякую, Уляно, за представлення Юрія і мене. І ми так само, я особисто дякую за те, що канадська мистецька фундація з Торонто зорганізувала цю зустріч. Ми розпочнемо розмову з Юрієм Тарнавським. Я буду до нього звертатися на ти, не дивлячись на вік, бо ми вже давно перейшли на ти, так що це так пояснення для аудиторії. І справді, Юрію Тарнавському 3 лютого виповнилося 90 років, або, як кажуть, 90, так, хто яку форму вживає. І це, справді, дуже поважний вік і поважний доробок. Сьогодні на Заході двоє письменників, які, так би мовити, перейшли цей 90-літній рубіж, це Емма Андієвська і Юрій Тарнавський. Вони є, як на мене, живими свідками отого потужного повоєнного руху інтелектуального, мистецького українській літературі за кордоном. І отже, у мене таке перше питання до Юрія. Якими були сподівання і надії молодих українських інтелектуалів і письменників на початку 60-х, візьмемо звідси, і що справдилося,
а що розчарував? Перш за все, дякую за запрошення і за твої гарні питання. Я знаю, які запитання будуть. Дякую, що ти береш участь в цьому теж. Так що я дуже радий. Дякую вам всім. Я би не раду з вас чекати до 90 років, але як прийде, ну, треба ними якось упоратися. Добре. Що ми очікали? Я говоритиму про себе, хоча воно, мабуть, більшість з моїх колег підписали би себе тим теж. Я почав писати, так я писав, тому що мені було соромно за тим, як виглядала українська сучасна література, порівнюючись з тими творами, на які я натрапив на Заході, особливо в Америці, і почав ними захоплюватися. І просто було мені соромно, що такого немає. І я почав писати для себе, але я теж думаю, я хочу додати це, що я роблю до української літератури, щоб воно показало, що українською мовою можна писати теж інші речі. Як воно? Перше, як ви знаєте, ми почали, Нью-Йоркська група почали видавати нові поезії. Я думав спершу, що це така собі нічого, ми там маленький тираж по 500 примірників, і ми друкували його, так складали майже на коліні. Я збирав матеріали, тексти Богдан Бойчук збирав. Ці художні твори і висилав до друкаря і займався. Вимкнув цей. Юрку, тебе не чути, вимкнений, певне, цей мікрофон. О, тепер буде. Як це сталося, я не знаю. Випадково. Але оце недавно вийшло, чи тому видало такий перегляд різних українських журналів літературних і мистецьких. І я бачив, що ці відомі журнали, вони з собою не були багато більшими, як ці маленькі нові поезії. І нові поезії виглядають дуже добре в цьому товаристві. Так що я тим був дуже-дуже приємно здивований. Ще додав від себе, що коли я перший почав спілкуватися з Україною, з українцями, українською літературою, я думав, що всі захопляться модернізмом і так, як ми писали, а це абсолютно не діялося, і мене це дивувало і трошки турбувало. Після майже 30 років я бачу, тобто люди писали далі традиційним стилем. Тепер багато наймолодших пишуть теж вільним віршем, але того, що я бачу, мені здається, воно не є краще, можна навіть гірше від тих традиційних віршів, що писали раніше, бо там хоча була добре окреслена форма і вона тримала зміст в собі більше щільно, тоді як з цього, що діється, я бачу тепер, воно є просто нецікаве, бо воно ніби вільний вірш, але там багато цікавого немає. То я кажу не про всіх, але таке загальне враження. Так що я трохи розчарований, і це ми потім говоримо про війну, я думаю, надто багато пишуть ці на тему війни, які не повинні писати, вони пишуть це на це, щоб себе промотувати, радше, щоб розвивати українську літературу. Дякую. Я би хотів уточнити, тобто в 60-ті роки, чи післявоєнна література світова, українська і та, що на еміграції.
Відбуваються різноманітні рухи студентські, відбуваються антиколоніальні, так би мовити, Африка, там Азія звільняється від колоніальності, там, не знаю, Англії і так далі. Поширюється цей екзистенціалізм, популярні Жан-Поль Сартр і Сімона де Бувуар, ну і так далі, і так далі. От як в цьому всьому варіві Нью-Йоркська група, або ти, зокрема, на що ви орієнтувалися, на які, так би мовити, речі, і чи оця, якби, чи було це співпадання? Тобто, очевидно, не хотілося не тільки реформувати українську літературу, але одночасно і, можливо, себе. Так, так, ну, очевидно, це було, як знаєш, я вважаю себе модерністом з крові і кости, і одним із характеристик такого модернізму є дотримувати себе, вкладати в свою творчість, перш за все, насамперед, особисті болючі проблеми. Дивіться. Чому то Spotify? Щось вийшло знову. Так що це я думаю, більшість з нас, може, крім Андрієвського, може навіть Андрієвська теж, це були особисті, насамперед, особисті потреби висловлювати себе в тим способі. Я здається, більшість з нас не звертала уваги на сучасні, на те, що діялося сучасно. Воно видавалося, мені це видавалося надто цікаво, скажімо, Beatles, пізніше, не Beatles, вибачте, Beatniks. Пізніше я трошки змінив про це думку, але в цей час, коли я писав, здавалося мені за нецікавим. Мене не більш цікавим, бо найбільший вплив цей класичний модернізм пізних 10-х років, 20-х і ранніх 30-х, які кінчалися екзистенціалізмом. Великий вплив мала на мене іспанськомовна поезія. Вона мала вплив теж на декого іншого з нью-йоркської групи, так як Патриція Килина і Богдан Бойчук, через нас Богдан Бойчук, і дещо Женя Васильківська. Вона була б під впливом більше французької поезії, бо вона студіювала французьку літературу. І особливо через іспанську ще більше мене цікавила південноамериканська поезія. Чомусь доступ до неї був дуже легкий, тут дуже багато було, іспанська мова чулася. Я почав вивчати іспанську сам в Німеччині. А в Америці я вже чув на радіо, було багато іспанського, це були насамперед в цей час порторіканці, і цей контакт з іспанською мовою мав величезний вплив на мене, і на мене мав величезний вплив ранній спеціально Пабло Неруда. Скажімо, Гарсія Лорко я пізнав дещо пізніше, він мені трохи не подобався спочатку такими своїми тими дуже ліричними, майже народними поезіями, але пізніше спеціально ця його збірка поета Нова Йорк, поет у Нью-Йорку, вона була дуже близька до мене, і вона була подібна теж до південноамериканської поезії. Так що справа була така. Дякую. Ти вже якось торкнувся теми війни, і ми не можемо її обійти, зрозуміла річ. І наскільки я розумію, війна – це не абстрактне поняття для тебе, тому що в 44-му, здається, році ти з родиною виїхав на Захід. Ну, скажімо, наприклад, інший учасник нью-йоркської групи Богдан Рубчак був учасником Корейської війни в 50-х роках, мабуть, він щось розповідав свого досвіду і так далі. Американське суспільство в 60-х переживало В'єтнамську війну, і ось ми, українці, маємо тепер війну, на жаль, у власному домі.
І як, на твій погляд, українська література мусить реагувати? Тому що багато кажуть, що ось наступить момент і з'явиться великий український роман про війну. Ось, значить, бо зараз дуже багато є віршів, зрозуміло чому, тому що це найбільш мобільний такий жанр. Дуже багато є репортажів, документалістики, можливо, якісь есеї, але, очевидно, як ми розуміємо, що, власне, проза, вона, так би мовити, зацементовує або підсумовує цей трагічний досвід. Які думки твої з цього приводу? Ну, я думаю, не реагувати, кожен реагувати на це негативно не може, чи активно, енергійно не може. Як знаєш, я теж є проти політично мотивованої літератури, бо це вже не є модерні, це не є справжнє мистецтво, це є радше прикладна література, і вона багато з такої літератури, як беремо Совєтський Союз, вона не набагато варта, тому що це є штучне, воно є мотивоване іншими чинами літературними. Отже, треба реагувати особисто. Я думаю, письменники повинні реагувати особисто в такий спосіб, як Жадан зробив оце недавно, який вступив до Збройних сил України. Але теж реагувати в особистий спосіб. Кажу, багато з цього, я десь це вже говорив, багато з цього, що я бачу, що пишеться про війну в Україні, воно виглядає мені це як автопромоція і робити себе відомим і славним. Але писати можна про політичні, історичні речі зовсім не як пропаганду, а як особисті речі. Я це робив від самого свого початку, тому мої політичні речі чи історичні видають інакше. Я маю на увазі поему «Урана», яка вийшла в 91-му році, здається. Це є поема на 100 сторінок, яка є переосмислення української історії. І мотивом до цієї поезії чи поштовхом був цей Чорнобильська аварія. Але я ще в 60-х роках написав кілька віршів про Україну і про українську історію, а потім вже в 76-му році до 90-х я створив цикл, називався «Дорослі вірші», і там є дві частини, воно поділене на політичні і особисті. Я хотів зачитати дещо, короткий вибір із тих творів, що я згадав. Отже, перше, це є з першого тому моїх зібраних поезій, із циклу, який називається «Поезія про ніщо», а тому є «Поезія про ніщо» і інші поезії на ту саму тему. І це називається «Україна». Він написаний в 65-му році. Не степами і не горами протяглася твоя географія, на півкулях мільйонів сердець і крізь невидимі простори пісень. Не створила тебе історія, а туга за твоєю красою. Ти народилася в душах як поезія, і твоє поняття звучить як метафора. Країна зі стогонів і молитв, важливий продуцент смерти. Недаром своєю формою нагадуєш розжоване серце. Це коли глянете на мапу, і форма України на географічна форма на мапі виглядає, для мене, мені виглядає як розжоване серце. Другий вірш
називається «Росія». Це, до речі, я думаю, ці всі поезії, що я читатиму, і ті, що я читаю тепер, вони абсолютно релевантні, скажімо, до того, що дивиться тепер. Абсолютно ситуація не покращала, а погіршала. «Росія». Так, написаний в 70-му році. І тут я те, що я згадую там про літаки і про столиці, це я говорю про це, коли російські літаки одного недільного ранку сіли на литовище Праги і здушили цю чеську весну спочатку Дубчиком. Отже, Росія. Країно, що страждає на комплекс материнства і обмотуєш інші нації колючим дротом своєї любови. Хіба де знайдеться серед твоїх синів хоч один, який сказав би, залиши їх, мамо? Країно велетню, ти що живишся безборонними книжками, немовлятами в дитинцях бібліотек. Я жив би мільйон років, щоб пройти тебе до краю, опираючися на ніж, як на друга плече. Самостійні, мов на порожні держави сплять в м'яких ліжках своїх границь, зі столицями напіввідкритими, як уста, а за обрію нахиляється до них твій косоокий Христос з солоним медом сифілісу на губах. Друга, це як я вже згадав, це є цей цикл «Дорослі вірші», і це є із політичних, бо не, я дещо опущу з цієї частини, але прочитаю пару. Багато є про Чорнобиль, він до мене зробив, мене створив велике потрясіння в мені, просто пробудив цей дещо приспаний патріотизм і тугу за Україною. Чорнобиль. Чорнобиль, Білобіль, згаданий в літописі перед 1200 роком. Дохнеш, конаєш, стараючись вимовити своє ім'я по-московському. Ці скурві сини в Вашингтоні, в Ватикані, на Марсі, яке поліо повикручувало їм засрані уми, якщо ці діри можна назвати умами. Молитва. Боже, дай здоров'я татові, мамі і мені, і щоб наступного року в Києві. З півночі віє радіоактивний вітер, гетьманські дзвіниці порожньою пшеницею тремтять у ньому. Ніде ні зерна, сльози, пустка. Україно, не танцювати вже тобі дрібушечки, біла наволоч в лаптях топтатиме твій ряст землю. Тут ходив Сковорода. Радіоактивний Київ-1. П'янім сні виджаються мені вигини твоїх бань, крізь бульки моєї блювоти світяться сірим світлом серед пітьми кромішньої, хитки, як клуби Катерин, що гнуться перед слизькими очима московської наволочі. Це атоми Чорнобиля сіли на твої дахи, Києве, лупають очима, мов шевченківські сови, ось-ось тризну тобі справлятимуть. Лежи, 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 чим душ, ці зади, що конвеєром синуться до тебе з півночі. Радіоактивний Київ-2. Ясніє чумацький шлях, скриплять межі сузір'я, тягнучись у майбутнє.
Лисніє старий Дніпро, мов лисі Шевченко, думаючи про минуле. Не грайте, хлопці, в м'яча на пісках між верболозами, бо спалахаєте тіла зі своїх душ. Скоро Україна буде білий кістяк 600 тисяч квадратових кілометрів розміром. Приїжджатимуть паломники з Америки оплакувати своє коріння. О, Holy Mother Russia, курво українських міст. Радіоактивний Київ, 3. Ніч чорна, молодно історії. Спить Київ, як 3 мільйони горбачів. Крутими вуличками ходять похилі тризуби. Дідугани в лахмітті стукають у двері, жебраючи собі смерти. Ще одна Україна. Кривава сорочка на цвяшку на стіні в порожній хаті. У дворі і у сінях стукіт і кошлата мова свіжо прибулих новосельців. Це відбувається тепер, правда? Зима. Сьогодні 11 січня 1991 року, і в цю мить Україна трясеться, одягнена, мов жебрак, в лихенький подертий хрещатик, просто на голому тілі, стоячи, не рухаючись, на розі майбутнього, на вулиці народів. Акт зради. Це останній вірш. Знаєш, сказав я своєму другові, як ми проходили з Хрещатиком в сторону Майдану Незалежності. Я думаю, що треба вважати актом зради кожен раз, як хтось із нас говорить російською. Вибач, що ти сказав, він відповів. Я саме замислився в цю мить. Ну й гуркіт тут такий, думати важко, не то, що чути, що хтось каже. Дякую. Якби продовження цього всього, я хочу запитати тебе, або сказати ж нашим слухачам, що Юрій Тарнавський письменник різножанровий, тобто він і поет, і прозаїк, і драматург, і, звичайно, есеїст, і багато є статей різноманітних, які він написані протягом творчого життя, і про поетів, і про мистецтво, і про інші такі речі. І отже, протягом тривалого часу ти пишеш різножанрові твори, навіть твоє вибране давнішнє, воно чітко поділено на поезію, прозу і драматургію. Це твори у трьох томах. А що це означає бути різножанровим письменником? Чи це умовний поділ? Чи письменник пише протягом своєї творчої діяльності лише один властивий йому текст? І, скажімо, ці різножанрові штучки, вони важливі для літературознавців або, я не знаю, там, критиків і так далі. Ти маєш рацію до якоїсь міри, що нарісти все це, але я вернусь до цього пізніше. Але чому я, скажімо, поділив, маю три томи? Ну, вони, ти дивишся, перше, це є таксономія базована на традиції, і вони, скажімо, романи інакше, ніж збірка поезії, і п'єса інакше, ніж поезія чи роман здебільшого. Але я горюся в тобі в тому, що всередині я залишаюся тим самим. Я просто вживаю трішки інакшу форму, але моя поезія, моя проза має дуже багато поезії. Це мова, там є і взагалі ракурси, і є мова і ракурси поезії. Я теж вживаю часто в моїх прозових творах, я маю діалог такий з тими, з двокрапкою, так як говорять у
п'єса, чому б ні, воно вдається, воно підходить. Я просто я вживаю ті трішки інші форми, я вживаю тоді, коли вони вигадаються мені корисними і цікавими. Так що це, я скажу, я признаюся, я думаю, що кожен справжній письменник повинен могти писати прозу, поезію і драму. Може, це забагато вимагати, але вони, я бачу, дивлячись на себе, це є абсолютно, воно, це все є частина мене, я деякі трішки міняю зовнішній вигляд, але воно всередині я залишаюся таким самим. Але, очевидно, є письменники, які ніколи поезії не писали, ну, скажімо, Достоєвський, ні. Але коли дивиться на Гоголя, там в нього є багато поезії в цьому, що він робив. Так що це залежить. Але я думаю, людина, яка не може жити без літератури, без писання, вона може творити всі ті інші, скажімо, жанри, хоча вони всі залишаться частиною її, таким, як вона є. Ти теж пишеш і прозу, ти почав з поезії, але ти перейшов на прозу, і тоді все мають якісь драматичні речі, чи форму того, і пишеш статті, так що цього. Так що так, ну, я, власне, тому і запитав тебе, щоб якось, утотожнити або зрозуміти. Тобто, справді, це, коли ти пишеш різножанрові речі, ти все одно залишаєшся з собою. Тому що найголовніше, чим ти оперуєш, на мій погляд, це не форма, а мова. І ця мова письменницька, як вона вже сформована, вона, так би мовити, розливається в різні посудини, незалежно якої форми. Так. І з цього приводу мені пригадався американський письменник такий Реймонд Карвер, який писав виключно оповідання і так само, скажімо, поезії. Тобто він вважав себе радше прозаїком і цей. Але він ніколи, наприклад, не спробував чи не ризикнув написати роман. Тобто теж є, чи той же самий наш Григір Тютюнник, який писав, значить, оповідання і кілька повістей. Але, тобто є якісь або самообмеження, або інші речі, які впливають на письменника і так далі. Отже, наступне питання все-таки про нью-йоркську групу. Значить, якщо я не помиляюся, першою сімкою, тобто членами-фундаторами, які заклали цю групу, були, значить, ти, Бойчук, Рубчак, Патриція Килина, Емма Андієвська, Віра Вовк і Женя Васильківська. Я правильно все назвав? Ні, це були перші чотири, так, це було. Потім до них приєдналися Женя, здається, і Васильківська, про Емму Андієвську зараз щось скажу, але Андієвська вийшла, Андієвська жила в Нью-Йорку, а пізніше Віра Вовк прийшла вже, була друкована перша в третім випуску Нових поезій. Щодо Емми Андієвської, вона від тривалого часу твердить, що вона ніяким членом нью-йоркської групи не була. Я спитаюся тебе і всіх, що тепер чують, таке. Нью-йоркська група не була організація. Ми не мали сходинів, ми не давали, не було квитків, членських квитків, не було членських вносків. Було таке саме, як ця група неокласників, як окреслив Віктор Віктор Петров Домонтович, що вони, бо тебе сказали про них організацію. Каже, ми не були організації, ми були група друзів. Це було дружні, це було співдружні. От всі були друзями. Ми ставилися до Емми Андієвської як друзі, ми її запрошувала до себе. Було десь раз чи два
в її родині теж за запрошеними. Ми її частували, часто зустрічалися в кав'ярнях, ми її частували, вона нікого не частувала, але це було окей. Ми слухали її безконечно нудних і надуманих романищ, які вона говорила годинами, часами можна було заснути. І раптом ця родина каже, що вона не була членом Нью-Йоркської групи, себто вона не була нашим другом. Добре? Хто ти була? Це ти була сексот, який, що ти була? Робіть собі висновки з цього самі. Там, до речі, два знавці літератури в Україні, Віра Агеєва і Ростислав Семки, сказали, ну це Нью-Йоркська, ці хлопці з Нью-Йоркської групи хотіли її запросити, бо вона була кращий мистець. Я не говорю про це нічого. Розумієте? Добре, так що це було 4. Дієвська друкувалася майже до самого кінця, тоді там виникли конфлікти між Кошелівцями і нами, мною особисто, і з Бойчуком, і вона тоді відійшла, розумію, але до цього вона друкувалася так, як всі інші. Там потім прийшли ще 5 інших, але це треба говорити. Але це було яке запитання, чи я відповів? Так, майже відповів. Я тільки хотів ще, я розумію, що Андієвська, очевидно, була членкиною, умовно кажучи, тобто без квитка і так далі, тому що це справді було просто середовище, так? Молодих українських письменників, вона жила якийсь певний час в Нью-Йорку, потім пізніше в Нью-Йорк теж приїхала була Віра Вовк, яка постійно мешкала у Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, так що географія... Віра Вовк приїздила тут, вона була в Бразилії, біля наша зима, було літо там, і вона тоді приїздила, в неї тут була далека родина, вона приїздила десь на місяць-півтори раз на рік, і ми запізналися з нею там, і ми бачили її майже постійно після цього тут. Так. І, тобто географія Нью-Йоркської групи ніколи не була якоюсь пов'язаною виключно з Нью-Йорком чи Сполученими Штатами, а потім вже коли молодші люди, тобто письменники долучилися до цього, такі як там Роман Бабовал, так, чи Марія Ривакович, тобто це теж вже навіть сягало до Європи. Так. І в цьому контексті, коли ми дивимося на Нью-Йоркську групу, з одного боку, це справді однодумці, але з іншого боку, це абсолютно різні письменники. Кожен зі своїм стилем, своїм баченням, своїми уподобаннями і так далі. Це абсолютно нормальна річ. Але ти відрізнявся особливою, я би сказав, радикальністю. Радикальністю в творчості, радикальністю в оцінках. І безумовно, що справді можна говорити, що найправдивішим та чи найпослідовнішим модерністом в цій групі був ти. Бо, хоча там є різні теж і вкраплення постмодернізму, ну і так далі, і так далі. І тоді питання таке, на якому етапі, бо очевидно, виїхавши з України, перебуваючи в таборах ДП, а формуючись тут на початку в уже американських школах, ти мав справу з двома мовами, можна сказати, з українською і англійською, ну потім ще з іспанською, яку ти вивчив і знав і так далі. І на якому етапі оце трапилося, що ти зрозумів, що ти мусиш перейняти на себе оці модерністичні ідеї і запліднювати ними українське слово. Як би це пафосно не звучало. Це було, як я вже не такав, це було суто особисто. Я дещо є такий, мабуть, радикальний у своїй особистості внутрі. Може, до якоїсь міри це мало, це мій інженерський факт мав щось справи до цього, який хоче бути, який навчив мене чіткості, але
Але це, мабуть, не так, бо я вирішив студіювати інженерію, тому що я був мав нахил до цього, крім нахилу любові до літератури, поезії, в мене теж є частина, в мене абсолютно є має інженерський ум, і я потім пішов студіювати лінгвістику, це не є традиційне мовознавство, то є лінгвістика школи Чомського, cognitive linguistics, пізнавальна лінгвістика, яка є емпіричною наукою, і я мав величезне задоволення, вивчаючи лінгвістику. Абсолютно мені принесло це колосальне приємність. Я витратив 8-9 років свого життя на лінгвістику і написав дисертацію, яка вийшла українською мовою. Вона тепер є і українською мовою, і англійською мовою, можна читати на сайті Нью-Йоркського університету. Так що це було завжди в мені таке. І просто ця чіткість, радикальність, вона була мені близькою. І я не вимагав цього, щоб всі були такі, але я мусив бути таким, як я писав. Дякую. І моє останнє запитання під час нашої розмови. Після того, можливо, щось там будуть якісь запитання від наших слухачів. Я думаю, що можна це і в чаті писати, або просто оголошувати. Ну, Уляна, значить, далі нам скаже, що робити. Але останнє питання таке. Якби стосунок з батьківщиною. Значить, багато письменників виїжджають вимушено, а багато письменників виїжджають добровільно. Ну, скажімо так, що Шевченко прожив поза межами України взагалі майже усе своє творче життя. Джеймс Джойс у 20-літньому віці виїхав з Ірландії і ніколи туди не повернувся. Герман Гессе мешкав у Швейцарії, але в тій німецькомовній частині було набагато легше. І обставини, що спонукають письменників мандрувати, умовно кажучи, безліч. А тим більше, скажімо, у другій половині ХХ століття ці мандрування письменників дуже поширилися, тому що з'явилися, наприклад, письменники з Африки, Азії, які писали англійською мовою, вони легко переїжджали до Франції, до Англії, чи франкофонська література, ну і так далі, і так далі. Але залишається якась прив'язаність до мови, з одного боку, і до місця народження. І вже, так би мовити, в зрілому віці це все дуже чітко осмислюється. І у мене тоді таке питання, якби воно, може, не дивно звучало, які твої порахунки з місцем народження, тобто з Україною? От що ти приймаєш, що ні? Як це все можна в якийсь такий спосіб укласти? Ну, як знаєш, перше, я був вимушений виїхати з України, так само, як дехто з письменників, який ти згадав. Я не згадав Набоков, то, скажімо, теж те саме зробив, так далі. Єдине, здається, що зробив ще теж Бекет теж. Бекет і... Францію. Бекет до Франції, а цей Джойс до Трієста, він там мешкав, то було. Так. Італія, Хорватія, не знаю, що це було. Вони це зробили, мабуть, через цей неймовірний тиск католицької церкви, який був творений на суспільство, і вони проти цього виїхали. Решта з нас, ми виїхали через політичні причини, хоча можливо, що я теж втікав би із Галицької України чи з Радянської України, напевно, хотів би втікнути. А сталося, це просто було особисте це. Але я підшивався під неукраїнця, я, і тим, скажімо, стиль мого писання був неукраїнський,
І потім я часто від самого початку, я вживав англійську мову теж, але я всередині я завжди залишався українцем абсолютно. Я це підкреслював, коли хтось говорив не так, то я абсолютно це заперечував. І я після, коли Україна дістала, здобула незалежність, я відразу вирішив, що я хочу жити в Україні якийсь час, може частину часу тут, частину в Україні, я не придбав собі там помешкання, але просто цей експеримент не вийшов. Мене просто не хотіли, я не нарікаю на нікого, я просто був за чужий їм, і вони були за чужі мені. Вони не були чужі, мені було чуже середовище, я не міг стерпати цієї російської мови довкола і цього бачення світу, російського цього руско-мірського бачення світу, воно ставалося гірше і гірше. І потім у 2007 році я вже стерпіти цього не міг. Я вирішив продати помешкання. І це вийшло мені дуже добре. Воно я продав його за досить добру ціну. Тоді, як протягом, здається, пару місяців ціни на помешкання в Києві впали. Так що воно мій патріотизм чи антирусизм вийшов мені корисним. І відтоді я вертався до України кілька разів, але здебільшого до Львова. Львів мені є багато ближче, ніж Київ. Я маю досить такі негативні спомени і відчуття щодо Києва. Але для мене Україна є ця Україна, про яку я думав і яку я відчував ще дитиною. Ця Україна абсолютно 100% патріотична. Ця Україна, це була сказано, 100% патріотична і Україна. Вона такою і навіть тепер не є. Але вона є такою, як є, і я її люблю і за неї далі уболіваю. Дякую. Отже, я можу ще скажу про мій перехід на англійську мову. Одною з причин, чому я пишу англійську мову, тому що мені просто є легше, я живу цей час серед англомовного середовища. І хоча я можу українську, я говорю десь нормально, але в мене словник є ближче, я більший, і ці всі нормальні поезію. Це українське писати добре, але прозу вона виходить дуже, дуже так, мабуть, штучно. Скажімо, переклад може вийти штучно. Скажімо, переклад Warm Arctic Nights на українську мову, зроблений Нестелеєвим, Максимом Нестелеєвим. Ми працювали разом, вийшов дуже добре. Я краще, ніж якби його робив сам. Максим послухав себе моїх підрад чи моїх бажань, включив слова такі, як я хотів сказати, замість солдат, вояк, як його живого, то тому подібне. І це вийшло, я думаю, переказ вийшов дуже, дуже, дуже добрий. Але, отже, мені зовсім вигідно, і тому що мене на Україні фактично не друкували ніколи. Я майже, книжки, які вийшли там були, або я за свої гроші видав, або за гроші діаспори. Ще єдина книжка, яка вийшла, це була совєтська, без нічого. Це була книжка віршів у видавництві «Дніпро». Але мене друкують російською. Це є книжка, це є російською, це є вибір моєї поезії, 320 сторінок, це є одною мовою. Це є, живе в Латвії, живе такий російський дисидент Дмитрій Кузьмін. Він має видавництво, я забув, як називається, і він там дав, там є надруковані вірші ці «Росія» і «Україна», і він мій цей вірш «Та гніє труп», це є абсолютно, це я з ним, він є абсолютно проукраїнський і антиросійський, йому загрожує життя, очевидно. Так що я співпрацювати з такими росіянами, я думаю, є доречним. Anyway, то я перейшов в іншу тему.
Дякую, Юрку. І я звертаюся до наших слухачів, що, звичайно, ми не всі питання обговорили, і це б не вистачило нам ефірного часу. Так що я поважав, що, власне, оце, про що я питав Юрія, воно може бути цікавим, і його особистий погляд на певні речі так само є важливим сьогодні, і ми можемо, так би мовити, і дискутувати, і щось приймати, щось ні, але найголовніше його погляд вже такого патріарха української літератури, який з великим досвідом і з великим патріотизмом, з великою любов'ю до місця народження, до України. І це було дуже цікаво, навіть мені, хоча ми буває не так рідко, але часто по телефону можемо говорити про певні речі, ну і так далі, і так далі. Прошу, Уляна. Я вам дуже дякую за надзвичайно цікаву розмову, пане Тарнавський і пане Махно. І ми ще маємо цікаві питання від аудиторії, то я не хочу тратити ні секунди часу і зачитаю вам питання від Алекса Авербуха. Це до пана Юрія. Які ваші стосунки з сучасними українськими авторами, поетами? Наскільки ви відчуваєте себе причетним до сучасного літературного процесу України? І також, яке ваше ставлення до Шевченківської премії або загалом до літературних премій України? Яке значення вони мали і мають для вас? Контроверсійне питання. Перше, які я маю стосунки із сучасними українськими поетами? Я знаю дуже добре Алекса Авербурха, я дуже ціню його творчість, вона мені близька, і мені здається, що моя творчість близька Авербухові. Крім того, тепер я не маю контакту з ніким на Україні. Раніше я спілкувався якийсь час з Валерієм Шевчуком, із Віктором Кордоном багато спілкувався. Я високо оцінюю творчість Василя Голобородька і Миколи Воробйова, і його вже покійних колег Григоєва і Кордона. Мені подобається взагалі ця ціла, це була кілька школ, ці чотири друзі. Там дуже подібними до них були Раїса Лиша, десь такий був Мельничук, Семененко, і пізніше Олег Лишега. Це були, але і вже більше їх немає, я не маю контакту з ними, але із сучасними я просто не маю контакту з ніким тепер. Шевченківська премія. Я скажу таке, щоб було смішно. Я думаю, вона буде колись відома тим, що Юрій Тарнавський її не дістав. Я жартую, але я думаю, що раз там були мене подане на Шевченківську премію, і вони навіть не війшов в лонглист, не то що шортлист. Мені здається, Олександр був кандидатом. Я думаю, його книжка була б дуже добрим для того, щоб їй дати нагороду, він її не дістав. Я думаю, що там цілий час якийсь ніби щось твориться, щоб змінити її, щоб воно покращало. Я не бачу ніякого покращання. І багато із людей, які спеціально самі часами були нагороджені, мені здається, вони на це не заслуговують. Є інші там, які могли б цю премію дістати. Але я не є знавець того типу, який вибирає на премії Шевченківської групи. Я думаю, це треба або закрити, як вони тепер, або змінити його в інший спосіб. Це моє особисте враження.
Дуже дякую вам за відповідь. Наступне питання маємо від Оксани Чичкевич. Дуже дякую за цікаву та щиру розмову. У мене є питання до пана Юрія та пана Василя. Що вам допомагало і що заважало у розвитку вашої індивідуальності та творчої особистості, живучи в Штатах? Нічого. Нічого. Заважало це, що я можу, що я мусив працювати. Я працював, мав так званий full-time job, це забирало багато часу. Але допомагати мені, допомагало це, що я мав доступ до скажімо, до всякої літератури. Бібліотеки тоді чудові. І я читав, я мав доступ до, власне, до іспаномовної поезії, тому оскільки тут друкують, звичайно, друкують переконні книжки, є двомовні, так що ти можеш читати оригінал і переклад, і це мені допомогло. Але щоб щось мені допомагало, такого я не знаю. Просто не було нічого такого. Там була ще якась частина запитання друга, чи вже? То, мабуть, і для мене так щось. Так. Уляна, вас не чути. Перепрошую, що так. До вас також було те саме. Так, ну такого типу питання. Ну, я хочу сказати, що я приїхав до Сполучених Штатів вже сформованим. І як особистість, і як письменник. Що допомагало, значить, перебування в Америці дозволило мені. Дало мені якийсь такий ширший погляд на багато речей, на мистецтво, на життя, на відчуття часу і простору, на бачення батьківщини, української літератури з всіма її плюсами і мінусами. І так само дало можливість побувати майже у всіх частинах світу, на запрошення міжнародних фестивалів літературних. Що заважало, це, мабуть, це відчуття якоїсь втрати, тому що будь-який виїзд, будь-яке переміщення, і втрати не те, що батьківщини, а втрати, можливо, такої живої мови, живої співучасті. Я вперше це відчув, коли в 2004 році я приїхав до України на форум видавців, у мене там вийшла книжка була в видавництві «Критика». І я повернувся, і тоді в листопаді починається помаранчева революція. І в мене було це відчуття гірке, що я не можу бути присутній там. Оці якісь такі моменти. Дякую. Дуже дякую. Ми ще маємо два питання, і я бачу, що ще пишеться третє, і це вже буде, ну, вже кінець. Так що від пані Наталії Вівчарик, щиро вдячна за цю зустріч. Як пан Юрій, який віддавна досліджує штучний інтелект, бачить подальший розвиток літератури і мистецтва на фоні сучасних технологій? Вибачте, ну, я не знаю, як воно розвиватиметься, але це присутність штучного інтелекту, я вважаю це надзвичайно небезпечним. Я думаю, що це абсолютно загрожує, вибачте мені, я мушу на то, не загрожує розвитку літератури. І це стосується не тільки літератури, але мистецтва взагалі і нашого життя, просто оці. В політиці ми бачимо, які ці фейки можна робити за допомогою цього. Це, я думаю, я бачу, це величезна загроза. І я хотів би якось, щоб це було, що цього не сталося. І я вдав би себе навіть до якоїсь форми заборони вживати штучний інтелект. Хоча я, вибачте, я ніколи не думав, що це скажу, бо я працював з мого початку в перших стадіях розвитку штучного інтелекту. Але туди, куди він дійшов, це просто є, мене лякає це.
Я не бачу те, як розвивається література взагалі, я маю на увазі світова література. Я є дуже розчарований і я думаю, що це не йде в прямому напрямку. Дуже дякую за відповідь. Уляна Пізамецька пише: щодо найновішого перекладу на російську, йдеться про видавництво Literature Without Borders у Латвії. Яку реакцію ви відчули на це видання? Я оце не чув ніякої. Я чув одне, до мене написала імейл якась жінка із суспільного мовлення в Києві, що ви, це було, здавалося, що це було трошки негативне питання, що ви співпрацюєте з росіянами. Я сказав, що це є дисидент, який давно виїхав з Росії. Він активно виступає проти путінізму і російського шовінізму, імперіалізму. Він допомагає Україні і у збірці надруковані антиросійські вірші. Так що я думаю, в такій ситуації доцільно співпрацювати. В іншій ні. Я, до речі, пару років тому вийшла збірка вибір моїх поезій італійською мовою «La vita in città», тобто «Життя в місті», книжка на 350 сторінок, здається, який зробив Лоренцо Помпео. І вони там влаштували це видавництво, це є Еліот Едіціоні, влаштували цей віртуальну презентацію, і на цій презентації мав брати, тобто це була не презентація, але читання, там мав брати участь якийсь російський письменник Ганлевський, який далі живе в Росії. Я відмовився це робити, і це мало досить неприємний наслідок для мене. Це вони перестали мені відповідати на листи і не цікавитися книжкою. Дуже дякую за відповідь. Ну і перед тим, як попрощатися і подякувати спонсорам, я вам надам слово для прощання з нашою аудиторією. Можливо, пане Махно, спочатку ви, будь ласка. Ну, я можу тільки сказати одне, що я вдячний, що ми поговорили з Юрієм Тарнавським і що долучилося публіка, слухачі, які мали можливість почути про якісь з первоуст, якісь такі цікаві речі і роздуми. Значить, письменники, як правило, живі люди, і вони мають свої уподобання, мають свої пристрасті, можуть помилятися в якихось речах. Але найголовніше, я думаю, що робить письменник, це він творить нову мову, так? Тому що завжди новий текст – це нова мова. І в мене єдине побажання, що я завжди кажу, що читання продовжує життя, так що потрібно читати, купувати книжки і спілкуватися з письменником. Дякую, пане Юрій. Ну, я вже наговорився досить, я просто хочу подякувати. Дякую вам, пані Уляно, і організації. Дякую Василю Селеві і всім, хто присутній. Дякую за можливість поспілкуватися з вами, себто представити вам себе таким, як я думаю, я є. Хай щастить і слава Україні! Героям слава. Дуже дякую. Я тільки від себе додам ще, що робота, творчість письменника, творча робота, воно таке ніби солітарі, одинокий бізнес, так само, як і читання. Це людина робить сама наодинці. Тому спілкування з авторами, з письменниками дуже важливе як і для аудиторії, для читачів, і також і для авторів, тому що я думаю, наживо поговорити і про вашу книжку, і про вашу творчість, і заглянути там у вашу робітню, де ви пишете. Я думаю, це є безцінний час для шанувальників літератури. Дуже дякую вам обидвом. Я хочу також подякувати нашим спонсорам Delta Bingo, IG Wealth Management і українська телемережа «Контакт».
Також дякую Ліді Мороз за афішу і Алексу Тараєву за технічну підтримку. Тут вам пишуть «Літературна творчість, живчик нації». Дуже дякуємо вам. Дякуємо всій нашим аудиторії, що до нас під'єдналися. Наша наступна зустріч буде з Василем Махном про його нові видання. І слідкуйте, будь ласка, за нашими оголошеннями, коли і де це буде. Дуже дякую. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава. Героям слава. Побачення.